Невідомим чоловіком виявився уродженець Чернівецької області, раніше судимий за майнові злочини, відбував покарання у місцях позбавлення волі, після звільнення проживав в цьому ж мікрорайоні Озерна. Наразі його затримано за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Зарічанським відділом поліції відразу внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 187 «Розбій». Максимальне покарання, яке очікує нападника, це позбавлення волі терміном від 3 до 7 років.